легендарному запоріжцю, генерал-майору авіації 93. Свій день народження сьогодні відзначає герой Радянського Союзу, почесний громадянин обласного центру Петро Рубанов. Зранку іменинника привітав і міський голова. Доброго рождения вас. Герой Советского Союза, орденонос, многих наград, почетного гражданина города Запорожья, с пожеланием крепкого здоровья и жизненных сил. Служу народу Украины. Правильно. Поздравляю вас. Конечно, большое спасибо нашему мэру города за то внимание, которое оказывает нам, вот ветеранам Великой Отечественной войны. Мне вот приятно все это видеть, что вот особенно сейчас стали уделять такое большое внимание. Наш народ заслужил. Что вы говорите? Во время войны мы все вместе. Это заслужил. Польовий виліт майор Рубанов здійснив 7 травня 1945-го. Того дня його ескадрилья завдала удару гітлерівцям, які вже відступали за мужність і низку успішних повітряних боїв. Петро Якимович отримав багато державних нагород і почесне звання героя. А сьогодні міський голова Олександр Сін висловив надію, що за 7 років уже 100-річний ювілей почесного громадянина Запоріжжя відзначить урочисто і всім містом.